ми звертаємось до наших європейських партнерів з тим, щоб проєкт Nord Stream 2 пройшов саму найжорстку інспекцію. І ми вважаємо, що цей проєкт повинен бути заблокований, так як цей проєкт не відповідає інтересам ні Європейського Союзу, ні України. Він позбавляє не тільки Україну, Словакію і Польщу від мільярдів доларів доходів, але він позбавляє Європейський Союз від реальної конкуренції на енергетичному ринку і збільшує монополію російського «Газпрому». Ми переконані, що наші європейські партнери будуть розглядати будь-які енергетичні проекти виключно з точки зору третього енергетичного пакету НАК «Нафтогаз України». Сьогодні оперує найпотужнішими газотранзитними потужностями, які взагалі є в Європі.